Курганській області РФІ внаслідок повені затоплено старі уранові свердловини. Заражена ураном вода могла потрапити в річку Тобола. Звідти в міста, каналізації та підземні води, що може призвести до онкозахворювань сотень тисяч росіян. Про це повідомляє видання агентство з посиланням на фонд громадського контролю за станом довкілля. За їхніми даними, йдеться про городовище Добровільне, на якому видобуває уран одне з підприємств Росатому. Водночас керівник екологічної організації Сергій Єрьомін заявив, що під водою могла опинитися стара свердловина, яка протікає 35 років, а нові пробурено вище, і вода до них поки що не дісталася.